Друзья, всем добрый день. Новые тачки приехали в Закарс на площади Победы, Жилянская 103. Вот такой Subaru Outback 2012 года. Американец в полном фарше. Очень крутая акустика. Новая система навигационная стоит. Двигатель 2,5, полный привод. Настоящий внедорожник. Массивные пластиковые накладки очень помогут при езде по бездорожью. Полный привод, хорошее состояние. Очень дебелые тут массивные молдинги из такой противоядерной пластмассы. Салон внутри, даже дерево. Удобное управление круизом и удобная регулировка звука. Мне как раз подходит левая рука, потому что правая часто занята. Зеркала прикольные, большие, как у внедорожника. Подрулевые лепестки. Шановні друзі, всім доброго дня. Компанія E-Cars пропонує вам. Такий Subaru Outback 2012 року. Повний привід, 2,5 двигун і дуже гарний технічний стан без ДТП. Подивіться, можна на площі Перемоги, це вулиця Жилянська, 103. Ось орієнтир, бачите, це універмаг Україна, задня сторона вулиця Жилянська. І просто напроти надпису Україна ви заїжджаєте на майданчик. Тут, до речі, є шиномонтаж і можна гарно помити автівку. Позаду, до речі, теж багато місця і все в дуже гарному стані. Ось таке дзеркало ще з автозатемненням. Зараз я сфокусую трошки. Ні, кнопочки не видно. Є ручка для водія. І, до речі, стоїть така нова мультимедійна система Kenwood. Дуже гарна. Ну і передній кольоровий дисплей.